Hi everyone, welcome to Ukraine and welcome to the small town Tomakivka. Meet, this is our guide Яна Баталова. Нещодавно у нас в Томаківці з'явився ось такий чудернацький автобус. Насправді це кав'ярня. Якщо ви хочете гарячої, смачної, натуральної кави, то ось можна тут саме її придбати. Ну, сьогодні воно зачинено. Дуже необычно і креативно. Це пам'ятка місцевої архітектури. Будівля була побудована в 1880 році. Еклектика у вигляді літери П. Ця будівля була збудована в 1912 році. Це третя будівля місцевої пам'ятки архітектури. Датується 1901 роком. Це був житловий будинок купця Смолякова. Раніше тут була територія лікарні. Посмотрите, який монумент тут був встановлений. Це медсестра, яка держит на руках малыша. Здесь ранее находился роддом. И так как я люблю показывать различные исторические, в том числе и заброшенные здания, то я не могу пропустить вот это здание бывшей больницы и не показать вам, что сейчас здесь происходит. Знаходилася в занедбаному стані, але в 2019 році Томаківська селищна рада виграла грант в Німеччині і отримала кошти на реконструкцію. Приміщення спортзалу, дитячо-юнацька спортивна школа, відбуваються тренування секції гандболу, футболу, волейболу. Наш Томаківський народний історико-краєзнавчий музей імені 50-річчя перемоги. Ось краса нашого музею «Піддашок», на якому зображений герб Катеринославської губернії. Чому вас до Томаківського музею. Селище Томаківка засновано в 1552 році. На цьому стенді представлено невеличка частина фото саме старої Томаківки. Наш Томаківський музей –
був відкритий 2 листопада 1967 році. Це приміщення музей переїхав на 9 травня 1980 році. Зараз ми з вами знаходимося в залі природи. Окраса Томаківського музею – дикий кабан, якого вполювали в 1980 році. Невеличкий вовчик, він настільки в музеї 2 роки. Ось така в нас є гарна україночка. Якщо придивитися детально, то можна розгледіти, з чого саме виготовлена її ось така сорочка. Пшеничка, кукурудзка, насіннячко, крупа. Пшено, так? Да? Угу. В залі знаряддя праці. Черепиця заводу Шаповала. Так, це Томаківці був. Черепичний завод, да? Так, Шаповала. В 1898-му це все було. Посмотрите, какие необычные экспонаты можно встретить даже в небольших музеях. Керосиновая лампа. Судя по всему, здесь изображен чей-то герб, насколько я понимаю. Знаходиться писанка дівчинка на ніжках із сукнею. Виготовили наші томаківські майстрині. Ми брали участь в фестивалі і зайняли за її представлення 2 місце. З цієї сторони в нас знаходиться невеличкий етнокуточок. Зал козацтва. Томаківка вважається козацькою стороною, тому ми зобразили першому на стіні це острів Томаківка, на якому знаходилася Томаківська Січ, розташування січей, які були в Нікопольському районі. Согласно історії, практично всі козацькі січі розполагались в Нікопольському районі, тобто в районі села Чертомлик за Нікополем. Як ви бачите, тут відображені основні, найкрупніші козацькі січі, які діяли в період з 1564 года до правління Екатерини II. Пока знаходиться макет Томаківської Січі. Даний макет був виготовлений працівниками Томаківського музею, працівницею Кислячевацького будинку культури і нашою художницею Мизиною Тамарою Іванівною. Свідоцтвом 1910 року постановив наградить мальованого денежною наградою в 20 рублів за виноград. Thank you.
памятник воинам, погибшим во время Второй мировой войны. Посмотрите, какая надпись с левой стороны от памятника. То есть, по сути, новый 1944 год. Томаковка встретила уже освобожденные. В 2018 году далеко от Томаковки в братской могиле нашли останки 13 воинов Второй мировой войны. И этот монумент установили именно для них. Посмотрите, как в Томаковке создали монумент памяти воинам АТО. И не могу вам не показать местную школу Томаковки. Камни как будто образовывают цепочку вокруг основного кургана. Сколько же мы всего еще не знаем о своей истории, о наших предках, о вот таких местах силы. У меня такое впечатление, что в Томаковке каждая остановка – это произведение искусства. Только посмотрите на эту 3D-мозаику, как точно сложен узор. На выезде из Томаковки в сторону Запорожья есть еще один необычный арт-объект, как я его называю. Это вот такой вот монумент украинским казакам. Здесь ранее было кафе. Сейчас кафе уже не работает, как видите. А вот и название кафе. Томакивка Сич. А вот так это кафе выглядит изнутри. Обратите внимание, как люди подошли к оформлению стен. Это все битая посуда. Как же это необычно смотрится. Очень хочется увидеть это кафе уже в работающем виде. Посмотрите, как нас приветствуют камыши. Thank you so much for opening Ukraine with me. Let's open my country together.